76 років тому почалася Друга світова війна, і мільйони життів не дорахувала країна. Пам'ять загиблих вшанували учасники зустрічі, що пройшла у Кремінському краєзнавчому музеї за участі представників районного та міського керівництва, активістів ветеранського і шахтарського громадських об'єднань. Кремінщина, як і інші українські міста, зазнала фашистської окупації, і багато хто з місцевих ще пам'ятають трагічні події тих днів. Серед них Людмила Гаврилівна Євдошенко. Десятирічною дівчинкою вона допомагала у воєнних шпиталях доглядати поранених. Її спогади та інших свідків воєнних років лягли на сторінки нової книги пам'яті, яка за ініціативи ветеранської організації шахтарів та за підтримки районної влади готується зараз до друку. А після зустрічі у музеї її учасники поклали квіти до меморіалу слави загиблим воїнам.